У 16:00 1 жовтня у двір двоповерхового 16-квартирного будинку в Інгульському районі Миколаєва влучив касетний снаряд. Пошкоджені стіни, вибиті вікна, зруйнований дах. Один гараж згорів разом з автомобілем, інший просто розлетівся на шматки. На його місці лише купа речей. Яснірівського району, я біженець у дочки тут квартирував, і тут знайшли брати. Що й ворогів не треба, такі брати наші. Приїхали служби, приїхало наше інгульське управління, сказали, що будуть нам оказувати якусь підтримку, обіцяли, видали вже нам плівку для того, щоб ми вікна закрили. А потім обіцяють ще зробити дах, але це буде не так швидко. Посадав нас малесенька хлопчик, йому усього 3 місяці, і порізи на обличчі. Забрали їх у лікарню, мама дуже його морально постраждала, вона дуже злякалася, напевно, і якби зараз вони її приводять до тями. У нас 4 малолітніх дітей у будинку, вони теж злякалися, ви ж розумієте, що це все просто так не проходить. 4 години ночі був зрив, окна провибивало, все посипалось. Что-то ужасное, конечно.